Тернопіль! Де здоровий глузд? Типу пониження. Перепрошую, тільки з дозволу начальника вокзалу, я беру інваліда. Тернопіль зайняв 4-те місце, з 6 поки що міст. Але це всього лише 17% по ДБНах з тих всіх об'єктів, які ми взяли. Закладів харчування, ресторанів, кав'ярень, на жаль, жодного повністю доступного не знайшли і жодного з облаштованою вбиральнею. Вбиральня в Тернополі, яку ми зустріли. І вона зачинена.